У Кривому Розі попрощалися з Ольгою Андрійчук, яка загинула 16 грудня через влучання російської ракети у житловий будинок. Знищують здорові дерева. У Дніпрі у парку Глоби спилюють та обрізають зелені насадження. Не надали допомогу через ракетну атаку. Власниці ферми під Дніпром відмовили у компенсації. 6 разів обстріляли з градів та важкої артилерії. У ніч на 21 грудня армія РФ знову гатила по Нікопольщині. Влучили по 3 громадам – Марганецький, Мирівський та Червоногригорівський. Туди прилетіло понад 70 снарядів. Людей не зачепило. Утім, через обстріли побиті 10 приватних будинків, господарчі споруди, автівки, газогін та лінії електропередач. У Червоногригорівській громаді через ворожі снаряди зайнялася пожежа. До ліквідації вогню від ДСНС були залучені 8 рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Полум'ям знищено господарську споруду на площі 20 квадратних метрів. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. У парку Глоби продовжують спилювати та підрізати дерева. Жителька Дніпра Ганна каже, за останні роки тут і так стало набагато менше зелених насаджень. Якщо сухі старі, то в принципі можна, але якщо зріджують і рубаються насадження, не дуже, так сказати. І взагалі мені цей парк тільки дуже подобається. Своєму сину йшла, розповідала, як ми тут гуляли, так сказати, і він дуже занепав. Хотілося б, щоб цей парк саме розквітав. Це аварійні дерева, і якщо ви пам'ятаєте, в нас був випадок напроти атріуму декілька років тому, коли студентку, молоду дівчину, вбила гілка, яка відломилась. Тому це потрібно робити. Я не пойму тільки, може це необхідність, може це не дійсно заслужує того, і сподіваюся, що висадять нові. Усього запланували спиляти 148 дерев, 44 обрізати та ще 166 омолодити. Зараз вже виконали 70% робіт, каже виконувач обов'язків директора департаменту парків та рекреаційних зон Володимир Чорний. Нашими фахівцями, постійно діючої комісії, було обслідувано ця локація, були виявлені ряд дерев, які підлягають зносу, омолодженню, ну і підрізки. Дерева – це різних видів, це і акація, це і тополя, і кльони. Більшість спилених дерев, каже біолог Борис Барановський, були здоровими, а тим, що залишилися, зробили неправильну обрізку. По пням видно, що вони здорові. Навіть якщо і пень пошкоджений, там середина може бути його пошкоджена, вигине, то у таких дерев, як акація, це не страшно. Акація – це дерево, яке вмирає стоячи. Вона може впасти, коли зовсім згнила. Вони обрізають, оставляють такий стовбур. 90 з лишнім відсотків крони вони зрізають, а треба не більш третини. Це грубе порушення правил. До того ж, розповідає біолог, у зимовий період дерева взагалі не можна обрізати. Треба краще всього на весіннє, бо на літній період, коли це срізи, вони заростають. Якщо зима, то під дією низьких температур деревина розтріскується, туди поселяються грибки, і у нас багато дерев пошкоджено грибками. Навесні у парку Глоби, за словами представника департаменту парків та рекреаційних зон Володимира Чорного, планують висадити близько 300 нових дерев. Однак, каже біолог, на їхній повноцінний розвиток піде 20 років. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Олексій Коренів. Суспільне новини, Дніпро. 21 грудня у Кривому Розі попрощалися з Ольгою Андрійчук. 64-річна жінка загинула 16 грудня внаслідок влучання російської ракети у житловий будинок. Рідні, знайомі, сусіди по зруйнованому будинку, близько 30 людей прийшли на церемонію прощання, яка пройшла у Спасо-Преображенському соборі. Ольга Андрійчук – одна з 4 містян, які в той день загинули через російську атаку. Саме на це місце впала ракета, сьогодні вона накрита металом, цей паркан був зруйнований. Він згорів, далі ракета відрикошетила тут
все було щільно забудоване, тут був і частина дитячого майданчика, і всі матеріали для будівництва на зиму новоприйнятих тварин, які були евакуйовані з гарячих точок. Євгенія Молчанова – власниця ферми поблизу Дніпра. 3 вересня тут впала російська ракета. Навкруги розлилося ракетне паливо. Тепер цю землю не можна використовувати під пасовище. Крім того, тварини дістали поранення. На фермі проживають коні, евакуйовані з Харківської області. Є тут також птахи, кролики, корови і вівці. Це кослик, звати його Кайзер. Це порода ламанш. Він був раніше у військового, в нього було господарство і кослики, і козочки. Він привіз, попросив на час військових дій, будь ласка, можна вони в нас поживуть. Наталя Козак керує фермою, також працює тут ветеринаркою. Каже, тварини погано переносять стрес. Коли на ферму впала ракета, частина з них загинула від переляку. Багато кроликів загинуло взагалі, вони самі по собі дуже чутливі тварини до стресу. Ну, дійсно існує таке поняття, що вони від переляку помирають. Кролики, маленькі козенята, вони також чутливі. Там, ну, трошки корову було, прийшлося зашивати. Так. Коні перелякалися, там, також травмувалося око. Євгенія Молчанова говорить, подала заяву щодо компенсації через ракетний удар до Сурсько-Литовської сільської ради. Під час голосування на сесії частина депутатів утрималася, тож рішення щодо компенсації не ухвалили. Для нас було це дуже дивно, це не зіграє ніякої ролі в нашій діяльності, але це показник роботи сільської ради і окремих деяких депутатів. Влітку ми подали звернення, щоб нам в оренду, не у власність, в оренду виділили землю під пасовище. На це ніхто не звернув уваги. Наша знімальна група прибула на сесію Сурсько-Литовської сільської ради, аби запитати, чому депутати вирішили не надавати для ферми компенсацію. Звернулися із цим питанням до голови сільської ради Григорія Андрєєва та депутатки Юлії Котової, яка утрималася при голосуванні. Проте вони відмовилися від коментарів. Тож ми надіслали інформаційний запит. На відповідь чекаємо. Юлія Трофімова, Олексій Коренев, Суспільне новини, Дніпро. У Дніпрі одинокі матері можуть отримати матеріальну допомогу від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Виплати складають 2220 гривень на місяць. Гроші надходять одним траншем одразу за 3 місяці. Для того, щоб отримати виплати, треба звернутися до управління соціального захисту населення з паспортом, ідентифікаційним номером та свідоцтвом про народження дитини. Там допоможуть подати заявку на сайті організації. Наразі на обліку одиноких матерів в Дніпрі зареєстровано 1758 жінок. Вони до нас звертаються особисто. При собі вони мають мати паспорт оригінал, ідентифікаційний номер та свідоцтво про народження дитини. Якщо в них є ідентифікаційний номер на дитину, також його потрібно взяти. І саме обов'язково, бо ця допомога надається через телефон, бо QR-код сканується, їй потрібен, щоб в неї був активний номер телефону, на який прийде смс-повідомлення. За цим смс-повідомленням нас відправляють по пересиланню на офіційний сайт ООН, там, де ми подаємо заявку, і протягом 14 днів розглядається ця заявка, і вона отримує смс-повідомлення також, то, що заявка прийнята, і вона може отримати грошовий переказ. Він служив на сході України, коли один зі снарядів влучив у окоп. 7 уламків потрапило у ногу бійця. Відтак відкрита рана, і Олександр уже втретє за останні 4 місяці опиняється у лікарні. Нас забрали, відвезли на первичний медпункт, де нас осмотрели, стадії тяжкості поранення. 3 осколка достали, 4 ще залишилось, треба тільки хірургічне вмішательство. Там такого обладнання немає, не дозволяє. Тобто первично – це зупинити кров, пережати, зажати і евакуювати далі. Хірург лікарні у Дніпрі каже, колеги у польових умовах вчасно надали допомогу. Тож нині медики можуть не лише зберегти бійцю ногу, а й відновити рухливість. Хірургічна обробка рани, тобто удаляються некротизовані тканини, нежизнеспособне удалення осколків, якщо вони присутствують в рані або в м'яких тканях. Також закривається дефект на вторичному вже етапі. Роман отримав поранення під час артилерійського обстрілу. Уламок потрапив чоловікові у стегно. Роздробив стегнову кістку. Зараз кістку лікарі намагаються врятувати. Осколки ще, уламки ще у мене. У мене плани повернутися. Мої хлопці чекають.
Кожен день ми з ними спілкуємося, і вони чекають, тому тільки повернення, тільки так. При такому пораненні, як у Романа, перш за все, кажуть лікарі, намагаються врятувати ногу і уникнути ампутації. Пройшов етап стабілізації перелому, йому накладено апарат зовнішньої фіксації. І зараз він вже на етапі готується до виписки з стаціонару, там задовільне утримання лавків, все заживає, він буде мобілізований. Я думаю, що в нього перспективи досить хороші. Щодня хірурги Дніпра оперують до сотні військових. Найчастіше, розповідають медики, мають справу з вогнепальними та уламковими пораненнями. Софія Москаленко та Павло Мітюшкін, Суспільне новини, Дніпро. Ще 4 пункти незламності відкрили у школах Дніпра. Загалом у навчальних закладах міста їх працює 45. Також планують відкривати нові, каже представниця департаменту гуманітарної політики Юлія Довгіте. 44 пункти облаштували саме в укриттях навчальних закладів. Ще один на першому поверсі. Всі мають генератори на випадок відключення електроенергії. Так, під час блекауту 16 грудня одну зі шкіл протягом дня відвідали понад 800 людей. Важко спрогнозувати, де можуть бути проблеми. Пункти незламності були відкриті у всіх мікрорайонах міста, і вони були відкриті, тобто десь ми представляли, скільки людей, і там було відкрито їх більше чи менше. Тобто в районах, де багато поверхівок, тобто відкривалося більше пунктів незламності. Але там, коли 4-5 днів немає світла, то потребує ще більше і більше відкриття пунктів незламності. Два екскаватори-навантажувачі та один міні-навантажувач. Таку техніку передали двом старостинським округам Глеювацької громади на Дніпропетровщині. Її придбали за кошти місцевого бюджету. Техніку будуть використовувати для надання послуг населенню, прибирання снігу та різноманітних ремонтних робіт. За словами старости одного з округів Світлани Гришиної, техніка, яка у них була раніше, ненадійна і працювала погано. Вона нам буде дуже добре допомагати у вирішенні питань надання послуг населенню. Це і ремонти водоводів, і каналізаційних систем, це і вирішення питань благоустрою. По інших громадах також планується придбання такої техніки. Карпівська громада, Гречано-Подільська громада розглядає такі питання. Всі громади працюють і налаштовані на розвиток. Ніхто не зупиняється, незважаючи на зменшення дохідної частини. Всього у Глеювацькій ОТГ 19 населених пунктів. Проживає у них понад 7 тисяч людей. У нас територія специфічна, вона межує з промисловими гігантами, тому у нас і в кар'єрах є взриви, тому потрібно бути, як то кажуть в народі, постійно начеку, щоб виконувати ремонтні роботи. Незважаючи на те, що зараз війна, всі наші жителі нашої громади повинні отримувати якісні послуги. Для цього і була придбана ця техніка. Картини, намальовані без рук, у Дніпрі відкрили виставку художника Василя Мельника. У Другу світову війну він був сапером. Під час розмінування повністю втратив слух. Одне око та обидві руки до ліктів. Тоді у шпиталі написав першу картину. Нині на виставці 15 робіт художника. Загалом, каже його син Михайло Мельник, чоловік написав понад 2000 робіт. Картини Василя Мельника можна побачити у Дніпровському академічному театрі одного актора «Крик». Виставка буде відкрита до перемоги. Сьогодні, як ніколи, потрібен цей приклад людини-легенди, яка не опустила руки після війни, не опустила, не випустила свій козацький внутрішній дух. Це неймовірний борець, це неймовірний оптиміст і такої радісної людини, яким був батько, я не зустрічав в своєму житті.